Буян, який напав на поліцейську у маршрутці «Київ-Бровари», понесе кримінальну відповідальність. Про це повідомили у поліції Київщини. Столичні працівники поліції затримали нападника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За розбійний напад на працівника поліції Київщини столичними правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України. Все сталося серед білого дня на кінцевій зупинці у Києві. Автобус саме заповнювався пасажирами, коли одна із жінок відсіла від чоловіка, який не зовсім адекватно себе поводив. За словами поліцейської, якою виявилася жінка, він до неї непристойно залицявся. Вона ж у свою чергу попередила його, що працює у правоохоронних органах, попросила відчепитися від неї та пересіла на інше місце. Після цього неадекват геть розлютився та щосили вдарив кулаком її в обличчя. А потім вирвав з рук сумку і намагався втекти. Та його зупинили небайдужі свідки події. Він не п'яний, він дурний. Ні. Поліцію визвали. Ми туди вийдемо. Скоро визвали, поліцію визвали вже. Постраждала жінка, яка саме їхала з урочистостей, що проходили в головному управлінні Нацполіції до 8 березня, окрім зіпсованого настрою, отримала розбитий ніс. До приїзду медиків кровотечу їй допомагали зупинити ті ж небайдужі очевидці. За інформацією від поліції, нападник їм добре відомий. Житель Броварів неодноразово звертався до них зі скаргами на своїх дружину та сина. Нібито ті його постійно лупцюють. Та у ході розслідування поліцейські дізналися, що це неправда. А от чоловік сам неодноразово підіймав на них руку. Стосовно цієї справи, зараз якраз тривають судові засідання.